Евакуаційний потяг прибуває до однієї зі станцій Львова. У вагонах 14 поранених із Донбасу. Вони всі лежачі, вони всі потребують спостереження. Медики карат швидкої допомоги на пероні складають списки, кого і в яку автівку вантажити. Щоб не гаяти часу, ступінь тяжкості стану пацієнтів позначають кольоровими картками, які відповідають прапорцям на вагонах. Найтяжчі – червоний. 141 бригада. Я так розумію, що один це? Один лежачий, правильно? Я беремо машину. Один лежачий, так. У всіх пацієнтів мінно-вибухові травми, і з них у важкому стані четверо. Добре. Таких пацієнтів перевозять у спеціальному реанімаційному вагоні. Усіх постраждалих медики стабілізували ще у прифронтових лікарнях. Зараз можете побачити монітори. Можете побачити інфузійні помпи, які дозволяють забезпечувати інфузію пацієнтам в тяжкому стані. До кожного ліжка підведений кисень. Серед поранених із легшими травмами і Леонід із Бахмута. Йому 54, у чоловіка перелом шиї. Бігав телефон заряджати на пункт обогрева. Обратно біжав, як почав блимати по бокам. Ну, додому не добіжав, метро 50. Із Бахмута чоловік не виїжджав, бо каже, нікуди від російських обстрілів ховався у підвалі. Жив у підвалі. Один дом розбитий, один дом згорів, машина згоріла. Що вам далі говорити? Нема там дому взагалі, город, якого немає. Осталося, було 80 тисяч населення. Ну, в пунктах обогрева сказали, 5-5 осталося всього лише. Ну, і тут бабушки, дідушки, таке от. Більше нема нікого. Вижити у зруйнованому ворогом місті допомагали українські військові, розповідає Леонід. Спасибо солдатам. Вони і кормили, і воду давали. Півгода ні води, ні світу, нічого нема. Ось солдати, спасибо їм. До Львова поранених евакуаційним потягом лікарі транспортували майже добу. За станом здоров'я пацієнтів весь шлях стежили півтора десятки медпрацівників. Найскладніше, з моєї точки зору, це бачити психологічний стан як пацієнтів, так і супроводжуючих, адже ніхто не був готовий до такої ситуації і, на жаль, їм знадобиться психологічна допомога ще протягом довгого часу. Усіх поранених швидкі розвозять у медзаклади Львова. В приймальному відділенні однієї зі львівських лікарень медики відразу розподіляють поранених по відділеннях. Ну, три, що ви нам дали, там два нейрохірургічних виглядає і один травматологічний. А ще які є? На допомогу медиків чекає Лідія Кирилівна. Їй 81 рік. Жила у селищі неподалік Бахмута. Вибухом російського снаряду пенсіонерці відірвало ногу. Ми вийшли з сусіда. Дуже приємно там. Отримати були нам із Краматорська, ось з Донецької області, привезти пенсію. Ну, і відпускають. Щрух, і все. Путін спустив ракету. Вона оторвалась. Ну, я сюди. На поранених попереду чекає тривале лікування та реабілітація. Ймовірно, когось із них медики відправлять в закордонні клініки. Зі Львова Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.